У Латвії з наступного року випускники шкіл складатимуть іспити лише державною мовою. Раніше учні в російськомовних школах у 9 та 12 класах могли обирати, якою мовою здавати екзамени – російською чи латиською. У Міносвіти кажуть, 85% дітей все одно складають їх латиською, щоб потім поступати у виші чи коледжі, де навчання тільки державною мовою. До того ж, досконале володіння латиською – суттєва перевага під час прийому на будь-яку роботу.